Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Донецького колаборанта Володимира Коваленка знищено в блокадному Маріуполі. Він був одним із начальників УМВС терористичної ДНР. Смерть зрадника підтвердило 23 квітня у Фейсбук Управління стратегічних комунікацій ЗСУ. Полковник Коваленко в Донецьку обіймав посаду начальника управління позавідомчої охорони так званого МВС ДНР. Інформації про його ліквідацію поки що небагато. Відомо лише, що він допомагав російським окупантам у знищенні міста Маріуполя. За це й поплатився. Заблукав у Маріуполі, повідомили військові. Коваленко є у базі українського проєкту «Миротворець». За даними ресурсу, він уродженець нині окупованого Донецька. Посаду начальника УМВС ДНР колаборант отримав у 2016 році. До окупації він був членом МВС України, однак присягнув на вірність народу. Займав одну з керівних посад у військовій частині 3004 внутрішніх військ МВС України – конвой, повідомили у миротворці. Варто зазначити, що за даними української військової розвідки, у боях за Маріуполь було знищено майже весь склад МВС ДНР. Йдеться приблизно про 1200 і майже 3000 поранених. Кинула Росія на штурм Маріуполя та мобілізованих курсантів МВС ДНР, більшість з яких повернулося додому в цинкових трунах. До слова, зараз у ЗМІ Росії та на каналах пропагандистів активно піарять такого собі Віталія Ганчева, фейкового главу тимчасової цивільної адміністрації звільнених територій Харківської області. Цей маловідомий в Україні персонаж озвучив, по суті, основну мету російських окупантів – організувати так звані республіки на захоплених територіях України, змінивши державний устрій, намагаючись знищити нас як суверенну країну. Першим Ганчева процитували, це важлива деталь, РІА Новості. Державне агентство – один із лідерів із поширення пропагандистської брехні. Зрозуміло, що так російські держагентства такого рівня подібні меседжі не транслюють. Зрадник Ганчев заявив, що після стабілізації ситуації у звільнених від українських націоналістів районах Харківської області можуть провести референдум чи опитування населення щодо майбутнього регіону. Ганчев ніс відверту нісенітницю про те, що жителі регіону мріють про нову Україну, не таку, як була до 24 лютого 2022 року. Зупинимося докладніше на особистості та біографії Ганчева, який називає себе ватажком неіснуючої тимчасової цивільної адміністрації звільнених територій Харківської області. Вперше на Russia TV Ганчев з'явився наприкінці березня 2022 року. На «Росія-1» показали зустріч колаборанта з жителями окупованого селища Козача Лопань Харківської області. Там Ганчев проголосив себе главою адміністрації і став відкритим посібником рашистів. Відомо, що він допомагав їм шукати у селищі волонтерів, активістів, людей, котрі захищали Україну зі зброєю в руках. А також забезпечив окупантів, які посіли селище, технікою для спорудження блокпостів. Є інформація про те, що до 2014 року Ганчев служив у лавах правоохоронних органів України. Перегляд фото Ганчева у ВК дозволяє припустити, що він служив у «Беркуті» та мав відповідні погляди. 2013 року він, якщо вірити інформації ХАЦ, працював заступником начальника Дергачівського райвідділу міліції у званні підполковника. Потім, після подій Революції Гідності, сліди Ганчева спливають в ОРДЛО. Є дані про те, що він трудився в так званій народній міліції ЛНР. 21 квітня 2022 року Ганчев зустрівся з колегою, головою фейкового МВС ЛНР Ігорем Корнетом. Як повідомляють пропагандисти ОРДЛО, на стику Куп'янського та Сватівського районів вони обмінялися рукостисканнями та домовилися про подальшу співпрацю. Прокуратура України заочно оголосила Ганчеву про підозру у державній зраді, про що повідомила прес-служба ОГПУ у Телеграм сьогодні, 22 квітня. До зустрічі! Ви стоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!